На початку червня до поліції Миколаївського району звернулась 80-річна жінка, заявивши, що ввечері до її дачного будинку проник незнайомець. За словами жінки, застосувавши силу, чоловік зґвалтував її та втік. Лежала я, спала, він мене почав душити. І тут на голову подушку, ну, угрожав, ну як, він матюки, і, ну, він мене ізнасилував. Пішла сестра, і їй сказала, вона мені не повірила, а я стою вся дрожу перед ней. Вона одразу набрала телефон, позвонила на 102. В ході слідчо-оперативних дій, експертних досліджень, поліцейські встановили особу гвалтівника та його місцезнаходження. Розшукали чоловіка оперативники управління карного розшуку Миколаївської поліції у прикордонному районі Херсонської області. По підозрению насилу. Женщину. По-моєму, 39-го року. Я був примерно в десь районі, примерно по той даті. Дихав. 34-річний мешканець Миколаївщини, який раніше притягувався до відповідальності за аналогічні злочини, та менш як 2 роки був звільнений з місць позбавлення волі. Наразі слідчі за підтримки прокуратури Миколаївської області оголосили останньому про підозру за частиною 2 статті 152 Кримінального кодексу України зґвалтування вчинене повторне. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 10 років. Схожі повідомлення про вчинення аналогічних насильницьких дій до правоохоронців надходили і раніше. Так, у листопаді минулого року було схоже зґвалтування 55-річної жінки. Зараз правоохоронці встановлюють причетність зловмисника до вчинення аналогічних злочинів. Центральний районний суд Миколаєва задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою строком на 60 діб з правом внесення застави у сумі 160 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв.